Коли ми вже прийшли в Керченську протоку, після того, як Керчпродконтроль визначив нам точки для очікування проходу в Азовське море по Керченській протоці, ми встали в цій точці, я вийшов на Керч, сказав, що ці точці небезпечні, тому що мене продовжують навали на мої суда. Вони сказали, що йдіть в ці точки, ми вас трогати не будемо фактично. Тобто ми прийшли туди, і берегова охрана Російської Федерації знаходилась рядом. І на той момент, ще на мій погляд, я так вважаю, ще дана ситуація, тобто для Російської Федерації була непонятна, і вони ще пытались не в офіційній обстановці просили вийти за 12-мильну зону і ждати. То есть, а уже через часов 3-4, то есть все переговоры закончились, они выработали стратегию, на мой взгляд, и они уже были готовы действовать по своему сценарию, скажем так. Вони вже були знали, я думаю, що будуть робити. Те, що російська сторона говорила, що начебто не відповідали у відповідь, тобто вони говорили, не відповідали, це не так, правильно? Тобто ви відповідали, у вас був діалог. Звичайно, діалог був, але щоб ви розуміли, ми прийшли ночі, вони нас не помітили. Два корабля, малі артилерійські катери. Там на рейді було дуже багато питань по зв'язі, що откуда з'явилися, давайте сюди інші сили підтягувати. І планово за 4 години, попередньо я вийшов в ефір, дав координати, коли ми будемо заходити, дав точку, де ми будемо проходити 12-мильну зону, який буде караван, які сюди будуть йти. Нам прийшли підтвердження. Они есть до сих пор, и начали рухатись. И вони, щоб ви розуміли, там були суда берегової охрани, які являються підлеглими, скажімо так, ФСБ Російської Федерації, а Керчпортконтроль, як друге государство. І щоб ви розуміли, я здійснюю переговори з Керчпортконтролем, говорю, що сюди будуть рухатись в такі координати. Ми почали рух, вони кажуть, да, от яка у вас длина судна, яка у вас ширина судна. І паралельно по другому каналу, другої зв'язі, Російська Федерація, берегова охрана, говорить, ми вам запрещаємо проход 12-мильну зону, вам розвернутися. Тобто, що ви розуміли, яка ситуація там була. І, звісно, іменно берегова охрана, які кораблі там йшли, там спочатку вони говорили, ви нарушили статтю, вторую, я зараз не сильно готов вам розказати. Два пункти, міністра транспорту, це, що ви вовремя не предупредили нас за благовременне прохождення Керченського проливу, то, що не берете лоцмана. Я говорю, ми вас отдельно предупредили за 4 часа, і лоцмана, говорю, я готов взяти любое время в любой точке, де ви мені скажете. Все, після цього пошла, не пройшло у них, вони через полчаса вийшли з другими пропозиціями, що ми, зараз временно закрит район поки, в связи з тим з погодними условиями, тому ми вам не розрішаємо движення. Я говорю, хорошо, без проблем, дайте мені номер ПРІПа, який був закрит. Це тоді район, щоб ми перевірили і двигались. Вони опять, отреагировали. И потом уже в конечном итоге это было просто, мы им запрещаем идти, то есть вы не идите. И это говорили по связи береговая охрана, кто это такие, я, честно говоря, не знаю. Там, кто это фактически там сидел, это были представители власти или представители там, ФСБ, я не знаю, кто это был. Может, это вообще простые люди были. Может, это с какого-то парохода другого был. А именно юридически, то есть берег 25, то есть это погранслужба береговая ихняя, Керчпортконтроль, Кавказпортконтроль, они нам ничего не говорили, они позапрашивали наши данные непосредственно за прохождение и дали нам точки, где мы будем ждать очікування проходу мирного по каналу. Как-то так. Питання щодо по обстрілу, да? Коли все почалось, ми вийшли з Керченської протоки, і нам було ще 12 миль до нейтральних вод.
був записаний як голос Левітана, знаєте, як раніше в радянські часи, там, як там, від Совєтського інформбюро. Тобто, там, і от пішло те ж саме, тобто, це було підготовлено і записи, тобто, ви нарушили государственную границу Російської Федерації. І що ви розуміли, поки ми їхали на вход в Керченський пролив, тобто, там просто говорили, отвернітесь, тобто, там ніякого, ніяких там, угроз, предупреждений, що ми будемо применять оружие, не було. Тобто, а после, я так понял, как выработки уже стратегии непосредственно, то есть они уже, им, ну, им была команда навіть зупинити нас всеми имеющимися средствами. Вот. И когда началось вот этот голос Левитана, я понял, что принял решение ясно быстро, что надо играть с ними тем же монетой. Ну. Вот. И я взял, включил все станции по всем каналам, я знал, там, что там находится рядышком суда, там их, ну, район якорной стоянки, я чисто вот, ну, думаю, пусть тогда знают все. Ну. Вот. Я включили, я на протяжении полутора часов говорил, что мы такие-то, такие-то корабли, идем на выход, никакой там агрессии мы не имеем, двигаемся с выхода с Керченского пролива в Черное море, зброю не застосовуем, не обертаем, то есть никаких провокационных действий не имеем, типа то, что вы нас просили выйти, мы выходим, то есть фактически. Ну им это было как бы чуть-чуть не то, что это было по их сценарию, и где-то в режиме получаса, півгодини, было так... Сбої були. Вот. Ну, потім вийшли, наскільки я так розумію, вийшли їхні, вони повторно запросили, що з нами робити, і, я так розумію, задача була одна – пересечь вихід. Вот. І вони виконали, теж хлопці, я так розумію, поставлені задачі. Вот. Как бы так.